є свято гарне в Україні. Є свято казки чарівне, що Миколай святій родині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мене, бо Миколай святий із неба веселю кожну зазирне. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. Знають всі, що в тяжкі буні віра в святість це спасе. Ми зібралися у школі, нашим добрим гарнім колі, нашій радісній родині, бо велике свято нині. Ну а хтось сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі. За вікном сніг летить, вітер завиває. То, що нас усі спішить на свято Миколая. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче. Він кладе від подушки, подарунки і книжки. Отець святий про всіх все знає, він любить нас та бачиться, він чемних лазів вітає та радість тим за це несе. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятай, це святий наш Миколай. Діточок він всіх згадає, їм дорожки посилає. Він же близько вже йде, наша пісня хай гуде. Тихло на двори, сяють зори у гори. Всі чекають, виглядають. Чудо твориться Миколая. Але щось він забарився, може в небі заблудився. В нього клопоту багато. Позаходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чим дітям роздає.